Змішані бойові мистецтва як вид спорту існують вже давно. В Україні змагання проводяться на професійному рівні. Про це кажуть організатори чемпіонату України за версією Української федерації змішаних бойових мистецтв, що відбудеться у Тячеві. За словами голови суддівської колегії федерації, одна з основних цілей – розділити професійний та аматорський рівень у бойових змішаних мистецтвах. Дати можливість юним спортсменам, також спортсменам-аматорам заявити про себе і перевірити свої сили. І перевірити все те, чому вони навчилися за рік. Географія учасників чемпіонату у Тячеві вражає. До міста з'їдуться найкращі борці із різних куточків нашої країни та з-за кордону. Будуть присутні у нас гості з Словакії, приїжджають. Також по професійних турнірах будуть бійці з Узбекистану, з Білорусі і наші українці. Бій за титул чемпіона буде наші самі кращі бійці, які рахуються на Україні в своїй ваговій категорії. Вони будуть битися за титул чемпіона України. А проводитимуть чемпіонат у Тячеві за такою системою. Взагалі всі наші заходи будуть проводитися за системою олімпійською, тобто програв вилетів. Спортсмени будуть розвиватися по вікових групах, по вагових категоріях і проводитися будуть змагання на виліт. 10, 11, 12, 13 років діти б'ються 3 раунди по 1,5 хвилини з відпочинком в 1 хвилину. 14, 15, 16, 17 – 3 раунди по 2 хвилини і дорослі б'ються 3 раунди по 3 хвилини. Розповів головний суддя і про заборонені прийоми, які будуть враховувати під час бою. Заборонені удари головою, ліктем, коліном в голову, заборонено бити взагалі. Дозволені удари руками, ногами, удари коліна в корпус, різноманітні кітки, больові, задушливі прийоми. Що стосується дітей, то в положенні лежачи бити в голову заборонено тільки по тулубу. У дорослих можна добувати лежачого суперника. За словами організаторів, на відвідувачів чемпіонату чекають видовищні бої. Про це запевняють і самі учасники. Спортсмени кажуть, боротимуться тільки за перемогу. Ми хорошо натренувалися, щоб показати хороший результат. Я хочу показати хорошу техніку, то, що я наработав за всі ці дні, як я підготувався. На самом деле я сильно очень готовился, хочу выиграть. Нових вражень, перемоги. Прежде всего, я нових ощущений, емоцій, мені очень интересно. Я ще не пробувала в такому участвовать, я участвовала по борьбе только, это будет для меня впервые. В 12 лет я выиграл первый чемпионат Украины, в 15 лет я выиграл второй чемпионат Украины. Зараз третій чемпіонат України, теж хочу виграти. Власне, бої в усіх вікових категоріях розпочнуться уже 12 травня. Учасники та організатори чемпіонату обіцяють, змагання пройдуть на найвищому рівні.